Про районі дружба міста Тернополя триває капітальний ремонт дороги по вулиці Тролейбусній. Мешканці мікрорайону зверталися в міську раду з проханням відремонтувати ділянку дороги по вулиці Тролейбусній, по якій курсує громадський транспорт, активно їздять приватні автомобілі. Цими днями триває капітальний ремонт цієї ділянки дороги. Тут було дуже багато аварій, були часто випадки, коли збивали пішоходів, тому що зупинка була передбачена лише з одного боку, люди переходили на іншу сторону і було багато звернень, щоб зробити зупинку з другого боку. Існуюча схема дорожнього руху цього робити не дозволяла, тому зроблена зараз повністю реконструкція існуючого стрибка, зроблено вже заїзне кишення і зупинка з іншого боку. Крім того, зараз вирішується питання відведення води, щоб вода тут не стояла, бо постійний стік води. Проведення роботи вже по заміні бордюру. Ще цього тижня буде буквально завтра зроблені роботи по фрезеруванню асфальту і до кінця тижня плануємо покласти перший шар асфальту. Ширина дороги чотирьохполосна, нам дозволяє робити без обмеження, без зупинки руху громадського транспорту, будемо робити по полосах від тусі до краєвої частини бордюрного каменю. Так що ми, якщо, я напевно вже знаєте, що на середу планується фрезування, якщо відфрезуємо за... Ну, може один день, може два дні, як залежить від погоди, і тоді на кінець тижня плануємо влаштування нижнього вирівнювачого шара, і на наступний тиждень після укладки, після стабілізації подивимося і кинемо верхній шар. Роботи небагато вже залишилося, це машини-механізми, які дійсно потужна фірма має, і вона виконує роботи швидко, зазначені терміни. За словами начальника відділу технічного нагляду міської ради Олега Вітика, за сприятливих умов роботи тут будуть завершені через кілька днів.